З'являтись до слідчого, прокурора та суду за першою вимогою, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, утримуватись від спілкування з іншими підозрюваними у кримінальному провадженні та здати паспорт громадянина України органу досудового розслідування. Вимоги, які поклав суд на підозрюваних у справі масштабного шахрайства компанії «Хелікс». Для продовження строку дії обов'язків троє ініціаторів створення компанії – Дмитро Нагута, Роман Фелик та Богдан Воронцов – з'явилися у будинку правосуддя. Адвокат підозрюваних наполягала на зміні першого пункту зобов'язання – розширити межі пересування підозрюваних по всій Україні без повідомлення слідчого чи прокурорів. Адже близькі родичі чоловіків проживають на території Тернопільщини, а зобов'язання суду створює суттєві незручності у спілкуванні. Просила би суд все-таки забрати цей пункт в клопотання стосовно не відлучатися із населеного пункту міста Києва, яку він проживає без дозволу слідства, і дозволити йому від'їжджати по Україні. Проте суддя прохання адвоката не підтримав. Шальки Терезів Феміди схилилися на сторону прокурора. Перебуваючи під більш м'яким запобіжним заходом або не продовжуючи обов'язки, які покладені на підозрюваного, він зможе переховуватися від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілих, свідків, підозрюваних та інших учасників у даному кримінальному провадженні, знищити, сховати або спотворити інші речі чи документи, які мають значення для встановлення істини у справі, вчинити інше кримінальне правопорушення або продовжити вчиняти дане кримінальне правопорушення. Не відлучатися із населеного пункту міста Києва, в якому проживає без дозволу слідчого прокурора суду, повідомляти слідчого прокурора суду про зміну місця проживання або роботи, утримуватися від спілкування з потерпілими свідками, також з підозрюваним Воронцовим Нагутою в даному кримінальному провадженні, здати на зберігання органу досудового розслідування свій паспорт громадянина України для виїзду за кордон і чи документи, які дають право на виїзд з України, віз в Україну. Строк дії ухвали встановити до 01:00 7 березня 2018 року. Контроль за виконанням ухвали покласти на начальника відділу прокуратури Турецького. Ухвала оскарження не підлягає. Від фінансових махінацій компанії постраждали не лише українці. Зараз до правоохоронців надходять скарги на «Хелікс» із-за кордону. Наразі поліція подала запит до Королівства Британії з метою підтвердити реєстрацію і статутний капітал компанії там. Адже первинно «Хелікс» зареєстрували саме у Британії. У нас основне доручення, яке було направлено на Королівство Британії, ми нагадування дали в жовтні місяці через Генеральну прокуратуру, відповіді немає. Тільки отримуємо відповідь на доручення з Королівства Британії, яке пов'язане якраз з вивченням цього самого підприємства «Хелікс». Ми закінчуємо провадження, будемо наполягати перед прокуратурою про направлення провадження до суду. Не дивлячись на ті всі інші заяви, які недопрацьовані, будемо залишати їх на інший поїзд, скажімо так. Під час арешту в аферистів конфіскували майно, а його було чимало. 3 квартири і 2 приватних будинки, автомобілі «Бентлі», «Кадилак», «Вольцвайн», «Транспортер», побутову техніку, а також значні суми коштів на 30 банківських рахунках. У поліції кажуть, дуже сумніваються, що керівники «Хеліксу» готові віддати своїм інвесторам усі кошти. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.